Так, ну давайте завершимо те, що почали. Давайте я окремо випишу різницю між адитивною і мультиплікативною формою запису, тому що насправді використовується і така, і така. Тобто для мультиплікативної форми запису ви пишете А, помножити на Б. Так? Відповідно, у вас також є поняття степені елемента, які ми ще потім введемо окремо, формально визначимо, що це таке. Ну, але запис саме ось такий. Так, де Н, може бути взагалі, кажучи, цілим числом, у нас від'ємні степені теж зустрічаються. Так? В адитивній формі запису. У вас використовується символ плюсик, або знову таки якась похідна від символу плюсик, або там може бути похідна від крапочки. Там часто хрестик ставлять, хрестик от такий ставлять, зірочку просто ставлять. А тут, відповідно, може бути плюс квадратик, плюс кружечко, хоча плюс кружечко це ксор, не бажано використовувати в інших якихось цілях. Багато різних форм. Головне, щоб тут був плюс всередині, а там, відповідно, якийсь знак схожий на множення. Так, і замість степеня, наприклад, в адитивній формі запису у нас використовується скалярний добуток. Так, тобто n – це у вас знову таке ціле число. А – елемент вашої множини, і ви їх типу множите. Так, хоча знову таке це не множення. Так само, якщо обернені елементи тут позначаються як А-1, тобто ця оберненість вона в степені індикується, тут вона пишеться як мінус А. Тому що обернений по додаванню це буде мінус елемент. Так? Я в лекціях завжди буду притримуватись мультиплікативної форми запису, але це не повинно вас лякати. Є якісь підручники, які принципово на адитивній формі запису все пишуть, там відповідно свої нюанси. Я цього не хочу робити, тому що мені здається, що мультиплікативна більш зручна для розуміння. Просто чисто візуально для цього всього. Так, тепер ми ввели 5 паків різних властивостей. Так, у нас замкненість, зрозуміло. Асоціативність, комутативність, наявність нейтрального елементу, лівого, правого, двостороннього, наявність нулів, лівих, правих, двосторонніх, і наявність обернених елементів у деяких з елементів множини. Так? Тобто існування оборотних елементів у вашій множині і наявність обернених елементів. Так, ще раз, різниця між оберненим і оборотним. Кляті москалі, вибачте. Оборотний елемент – це елемент, у якого існує обернений. Обернений елемент – це інший елемент, який з даним елементом буде при множенні давати нейтральний. Деякі з цих властивостей вже дозволяють формувати спеціальні види алгебраїчних структур, якими ми і будемо далі займатися. Напівгрупа. Традиційно використовується символ S для множини, семігруп. Так. Це алгебраїчна система, в якій операція асоціативна. Традиційно позначається літерою M. Здогадайтесь, чому, так? Моноїд – це напівгрупа, в якій операція має нейтральний елемент. Операція, множина має нейтральний елемент за операцію. Тобто це напівгрупа плюс нейтральний елемент. Тому словом, моноїд –
і з'явилось МОМ, це якраз єдиний нейтральний елемент, те, що він єдиний, ми доведемо. От. Але він там є. Одиничка. От монада. Група. Ну, для неї традиційно використовують літеру Ж. Тому що група, так? А це такий моноїд, в якому кожен елемент є оборотним. Або іншими словами, для кожного елементу існує обернення. Так? От. Ну і бачите, що ми фактично використовуємо одна властивість, дві властивості, три властивості. От. Є ще властивість комутативності. Вона утворює, відповідно, комутативну напівгрупу, комутативний моноїд або абелеву групу, от, мабуть, абелеві групи. Дайте то напишу тоді. Тобто, якщо у вас ось ця крапочка комутативна, то, значить, S це буде комутативна напівгрупа. M це буде комутативний моноїд. А G називається абелева група. На честь Нільса Абеля, який, власне, в теорію груп вніс величезний просто розвиток. От. І от, якщо ви будете читати всілякі наукові і методичні джерела, то для абелевих груп, як ви побачите, майже завжди використовується адитивна форма запису. Далі ми будемо розглядати приклади, ви побачите, що додавання, воно, де його можна ввести, майже усюди вводить саме структуру абелевої групи. От. Тому для абелевих груп традиційна форма запису операції, вона адитивна, через плюсик. От. А для некомутативних груп, звичайних груп, там зазвичай використовують множення. Я буду використовувати множення усюди. От, знову таки, ми не стільки глибоко будемо це все закопуватись. От. Але ви повинні знову таки розуміти, що де що. Де плюсик – це звичайне додавання чогось, а де плюсик – це абстрактне додавання в лапках. От. Бо вас це не повинно лякати. От. Комутативність не є обов'язковою. Ви, думаю, легко вигадаєте приклади і комутативних операцій, і некомутативних операцій. Ну, множення. Чи завжди множення комутативне? Множення матриць. Множення матриць не комутативне. Все, да? Ну, то що ви з цим поробите? Нічого. Ну, от, власне. Так. На цьому завершиться перша частина лекції. Розірвана, знову таки, не буду повторюватись. Я все ж таки зроблю паузу, далі будуть приклади, прикладів багато, вони заслуговують на окрему частину.